Служба безпеки зібрала обґрунтовані докази вини керівника підрозділу, який входить до так званого Міністерства інфраструктури і транспорту ЛНР. Колаборанткою виявилася мешканка Луганщини, яка співпрацює з ворогом та керує транспортним перевезенням на тимчасово окупованій території. За даними слідства, з березня минулого року чиновниця очолила посаду відокремленого підрозділу Республіканського центру організації перевезень, який входить до так званого Міністерства інфраструктури і транспорту ЛНР. Під її керівництвом здійснюється логістика автобусних перевезень окупантів. Вона безпосередньо бере участь у організації заходів та напряму взаємодіє із представниками країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів фігуранці повідомлено про підозру за частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора. Наразі зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Викриття та документування незаконних дій проводилося співробітниками СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.